Майданчик для дітей психіатричного відділення волонтери та працівники цієї установи почали облаштовувати 2 тижні тому. Спочатку зрізали сухі дерева та завезли на територію 11 вантажівок глини. Цим мотоблоком вирівнюють землю, адже тут хочуть посадити траву. Що тут є? Значить, турнік, брусья, приладдя для пресу. Це те, що небезпечно для діток. Значить, є 2 тренажери – степер і лижник. Вони подвійні для того, щоб діти… Це не випадковість, це не для того, щоб більше дітей займалися, для того, щоб діти з психічними вадами могли взаємодіяти. Тому що на подвійному тренажері можна працювати лише синхронно двом. Тобто це продумано у нас все. Значить, у нас є качелі. Качелі вони зроблені з фіксаторами для того, щоб діти не могли розхитуватися, там робити якісь сонечка на цих качелях, щоб вони не випали. І якщо ви звернете увагу, ви побачите, що у нас все приладдя, всі тренажери знаходяться не менше ніж 1,5 метра від забору. Кіл посередині і так по кругу лавочки. Ми ще не доробили. І тут діти зможуть, я розумію, і обідати, так? І... Ну так, да, щось, якусь каву пити, якісь сніданки, і гратися, малювати, ліпити. Тут терапія їм проводиться, реабілітаційна, і вони зможуть на свіжому воздусі це робити, а не в закритих приміщеннях. Долучилися до облаштування дитячого майданчика і працівники лікарні. Фарбуємо цей сітки, щоб гарно було. Кольори райдуги всі, як червоний, синій, зелений. Вони яскраві. Для дітей, я думаю, що заспокоюють і якось не таке обтяжливе їхнє перебування тут. Снаряди, ці качелі, все це налаштовано, безумовно, на реабілітацію пацієнтів, облаштування, тому що це перші кроки, яка людина, дитина з вадами робить в світ, в дорослий світ. І саме тут вона буде якось реабілітуватися, пристосовуватися, і це є серйозний, так сказати, важель для її покращення, її адаптації до життя. Завершити роботу над облаштуванням дитячого майданчика планують до кінця наступного тижня. Дмитро Заня, Сергій Третяк, телеканал «Буковина».